Да. А вот ця група, вона виходить? Це от другий раз. Йдеш з металодетектором, є сигнал щупом, наприклад, чи ножом під 30 градусів, під кутом, прощупується обережно. Якщо на щось натикаєшся, то повідомляєш старшого офіцера, що ти щось знайшов, і він вже приймає рішення, що робити далі. Дуже багато осколків, ось в цьому лісі він дуже забруднений осколками, дуже багато сигналів від осколків. Періодично проїжджають і прям саме головне, що в нашій роботі, це дуже багато замінованих територій, дуже багато залишків, плюс жара в бронезахисті, то складновато. Складно працювати в пожежі, тому що задимленість, важко дихати, на очі також не дуже приємно. Але справляємось. А в лісах з такого, що дуже небезпечне, це міна-пелюстка ПФМ, тому що голки падають, воно його притрушує, їх не видно. Візуально дуже рідко, що їх видно. Є пелюстки, в яких є самоліквідатор, і в який час спрацює самоліквідатор, ніхто не знає, тому вона може вибухнути в будь-який момент. Я б не сказав, що ось тут, де ми сьогодні працювали, то тут не дуже. А рядом ми працювали в лісі, то там було дуже багато ПФМок. Було прям дуже всіяно ПФМками. Будемо розміновувати ми. Якщо горять ліси, ну, зазвичай туди рідко хто відразу заходить, тому що поки воно все нагріте, це дуже небезпечно. Чому? Ну, всі розуміють, да, там вибухова речовина і може статися, ну, будь-що. Тому потрібно почекати, поки воно все, ну, хоча б, ну, охолоне трохи. Ми робимо прохід, щоб дійти до очага пожежі. Для того, щоб пожежні змогли під'їхати і її локалізувати. Дуже багато цих случаїв, як то кажуть, йдуть все одно в ліс, тому що їм треба топити, там дрова ці всі потрібні. Проводили співбесіди, все. Людина, якщо не розуміє, думає, а, я пойду, в мене, ну, нічого не станеться, спиляю ту сосну. Ні. До них доводиш, але, ну, не всі розуміють. Той, хто боїться, той не зайде.